Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий». Працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І зі мною в студії знаходиться Олександр Буйволюк, керівник департаменту парків та рекреації Дніпровської міської ради. І він нам розповість про парки Дніпра, оновлення, реконструкцію і чого чекати мешканцям Дніпра від таких нововведень. Доброго дня, пане Олександр. Доброго дня, пані Наталію. Доброго дня, дорогі глядачі, слухачі. Що я можу розказати про парки? Парки – це насамперед улюблена всіми нами місцина, куди люди приходять відпочити, набратися сил, наснаги до наступного робочого тижня. Власне кажучи, опікування парками – це те завдання, яке я отримав, власне кажучи, з 20-х чисел травня цього року. І, власне, за цей короткий період часу ми змогли провести досить суттєвий аналіз того, що ми можемо зробити, що відбувається, як покращити, які наступні кроки ми можемо зробити. І що ж ви робите? Ну, перш за все, як будь-який керівник підприємства, він приходить там на роботу і починає аналізувати, що відбувається. Якщо в парках зрозуміло, до яких до більшої частини з наших парків руки там не доходили, то господарча частина показує, що треба проводити ті чи інші роботи по благоустрою парків. Що стосується адміністративної частини, то хотілося б подивитися на ефективність роботи тих чи інших комунальних підприємств. Тому після проведеного аналізу ми чітко з нашою командою там прийшли до висновку, да, що у нас адміністративний штат по паркам досить таки суттєвий, штат працівників досить невеликий, тому роботи в центральних, скажімо, парках, якщо ми кажемо про там парк Шевченка, парк Глоби, проводяться, скажімо так, не настільки ефективно, як би ми хотілося б. Тобто це дві складові: це фінансове отримання фінансування і адміністрування, да, скажімо так, тими силами, які є. Тому було прийнято рішення про скорочення, власне кажучи, комунальних підприємств. І тут я хотів би наголосити на одній суттєвій речі. Дуже багато бачив дописів в інтернеті про те, що злочинна влада хоче скоротити парки і роздерибанити їх там на забудову чи що на щось інше. Тому я хочу заявити про те, що існує дві речі. Да? Суб'єкт – це там комунальне підприємство, яке обслуговує парк, і об'єкт – це, саме кажучи, власне сам парк, який існує в тих межах, які були визначені законодавством. Тобто ми зараз змінюємо адміністрування. Ми взялися за комунальні підприємства, на яких бачимо, що досить великий суттєвий адміністративний склад, невеликий і нефаховий склад основних працівників, які, власне кажучи, доглядають за парками. Тому ми прийняли рішення скоротити КП, комунальне підприємство «Сагайдак», скоротити комунальне підприємство КП імені Лазаря Глоби, скоротити комунальне підприємство парк імені Тараса Григоровича Шевченка, об'єднати їх під одним комунальним підприємством, яке називається Дирекція парків та рекреації. Тому, власне кажучи, це нам допоможе суттєво зекономити на витратах на адміністративний склад, це раз. З іншої сторони, ми хочемо зберегти і профілювати основних працівників, які знаходяться в парках. Тобто вони будуть такого свого роду бригадами, які спеціалізуються на утриманні зелених насаджень, тому що наші парки, там, зокрема, парк Шевченка, це, наприклад, ботанічна пам'ятка. Да? Відповідно, там є ті рослини, які потребують спеціалізованого фахового догляду. Раз. Далі, там є історичні моменти. Да? Тобто, фактично, треба розуміти, де яка зона представляє історичну пам'ятку. Да? Тобто, там є пам'ятники, там є будівлі, які мають історичну цінність, там є місця, де були виявлені залишки древніх стоянок. Знову-таки, ми говоримо про парк Шевченка. Окрім того, самі парки мають свою унікальну якусь інфраструктуру, унікальну, я маю на увазі, специфічну, да, там водоканалу, там, включаючи каналізацію, водопостачання, енергопостачання, яким користуються наші підприємці і які допомагають проводити ті чи інші там акції. Це там театри, які потребують, власне кажучи, розуміння та контролю, які заходи можуть проводитися, коли вони будуть проводитися, як вони будуть проводитися і так далі. Тобто це фактично ті фахові напрямки, які ми хочемо підсилити, більш глибше спеціалізувати і, власне кажучи, отримати більш ефективну там роботу самими там парками. Це ось такий напрямок. Де ви будете набирати цих спеціалістів, які будуть доглядати за цим всім і фахово займатися кожною зоною?
Ви знаєте, в Дніпрі настільки багато активних людей, які висловлюють побажання серйозні, як треба управляти парками, що я хочу сказати, що ми з широко відкритими обіймами чекаємо вас до нашого штату. Насправді, якщо ви дійсно фахівець, якщо ви дійсно активіст, який вболіває за стан наших парків, будь ласка, приходьте до нас, ми відкриті до діалогу, як з точки зору там поради, бачення, що зробити, так і з точки зору, ну, якщо ви розповідаєте, як це треба робити, будь ласка, приходьте до нас, працюйте, втілюйте свої там завганки, бажання, бачення, і насправді в нас, ну, в нас є успішні працівники, які дійсно, будучи там активістами, розповідали, як це треба там робити, ми запросили до себе, вони працюють у нас. Тобто, і фактично, і це одні з найефективніших працівників. Запитання. Скажите, пожалуйста, будете ли вы приглашать специалистов из аграрного университета нашего города? Ну, насправді, я сам закінчив свій час аграрний університет, правда, в Києві. Да, там, я розумію, що фахівець – та людина, яка, як мінімум, отримала базові розуміння, поняття про сільське господарство, про паркове господарство. Я бачив би їх в першу чергу. Да, тобто, фактично, ну, єдиний момент, що людина, яка прийшла з університету, вона має вищу освіту. Да? А як ви розумієте, що в більшій частині, скажімо так, фізичну роботу виконують все ж таки просто основні працівники. Але на моменті співпраці з університетами, там, студентами, да, там, у нас є маса роботи, яку ми хотіли би зробити практично. Тобто, з одної сторони, студенти мали би можливість підняти свій там фах, зрозуміти, куди вони підуть після закінчення, як виглядає ця робота, а ми б отримали б від них ту допомогу, яка є, скажімо так, ну, необхідною, потребує фаху, потребує якоїсь практики. Тому я щиро запрошую студентів і навчальні заклади, причому ми знайдемо застосування будь-яке, як аграрне, паркове чи господарче. Дякую. Розкажіть тепер, як від цих нововведень, реконструкцій, не знаю, ребрендингів, що з пересічному громадянину Дніпра? Що від цього? Дивіться, перш за все, знову-таки, до Дніпра я потрапив в серпні місяці, да, тобто фактично на посаду директора парку Шевченка. Пройшло досить таки небагато часу, з, ну, навіть якщо ми говоримо про парк Шевченка, да, там фактично серпня по травень. Перше завдання, яке я ставив сам перед собою, це підняти відвідуваність парками людьми. Да, звісно, карантин трошки нам зашкодив, але для того, щоб люди захотіли повернутися до парків, треба давати їм приводи, чому він хоче туди повернутися. Тому що окрім дерев, які нам дали там пращури і наша там матінка природа, да, там ще має бути підготовлена якась інфраструктура. Це мають бути там облаштовані доріжки, це лавочки, мають бути якісь лавки, мають бути вбиральні, мають бути ті підприємці, які допомагають відвідувачу парка отримати насолоду від часу проведення там. Да? Це має бути, перш за все, безпека самого парку, щоб та гілка не обламалася, там не впала і, не дай Боже, там не скалічила. Тому, ну, насправді, це все комплекс заходів. Тобто, з одної сторони, ми, аналізуючи ресурси, які в нас є, намагаємося максимально їх застосувати. З іншої сторони, підприємців запросити, окрім того, зробити максимально прозоро можливість роботи підприємців наших парків. Тобто, будь ласка, вони спокійно можуть до нас заходити, чітко є розуміння, що, де, як відбувається відшкодування. Ми ці кошти направляємо, власне кажучи, в сам парк, для того, щоб покращити за відсутності коштів, принаймні своїми силами, ту ситуацію, яка є. А отже, дніпрянам очікувати найближчі там скільки? Місяць, два, три, вісім хороших лавочок, доріжок і безпечного відпочинку в парках. Дивіться, в нас же ж є ціла мережа парків. Ми не говоримо про одні парки. Тобто, у нас є Зелений Гай, да, там, який зараз без зайвих слів можна назвати перлиною, прикрасою, да, там, Дніпра. Да, він фактично зроблений там, на 90%. Да, тобто частина працює, нижня частина зараз розглядається концепція, затвердження, там, куди ми рухаємося. В нас є парк імені Володі Бініна, в нас є парк з Писаржевського. Да, Писаржевського у нас під реконструкцією. Ми очікуємо, якщо не помиляюсь, в вересні місяці вже його відкриття центральної алеї. У нас є парк імені Володі Дубініна, який зараз на
даний момент під капітальним ремонтом, да, там трошки більше часу, ми тільки 30% засвоїли. У нас є парк Шевченка, у нас є парк Гоби. По парку Шевченка, наприклад, там складності покладаються в тому, що це національна пам'ятка, яка має серйозний статус, і для того, щоб будь-які роботи там проводити, треба, ну, я маю на увазі не просто ремонтні роботи, да, там, я маю на увазі, якщо ми хочемо капітальне будівництво, то, власне кажучи, ми маємо отримати масу погоджень, дозволів на рівні Кабінету міністрів, на рівні київських міністерств і так далі. Тобто це процес досить таки серйозний. Тому є парки, де ми капітальні проводимо реконструкції, ремонти, а є парки, де ми намагаємося привести до ладу хоча б в рамках тої структури, яка є, підремонтувати. Якщо лавчина, ну, лавка дійсно там поставити, замінити стару на більш нову, а привести їх в безпечний, привабливий вигляд. Да, там прийняти до ладу, привезти там дерева, да, там постригти газони, прибрати сміття, щоб його там не було, зробити його прозорим, щоб було видно з точки зору безпеки, навіть такої побутової, да, там, щоб розуміли, де, хто, куди і як рухається. Скільки всього парків у Дніпрі? Наразі парків у Дніпрі у нас 7 КП. Кожна КП має по кілька парків. Разом з зеленими зонами у нас 14 парків. 14 парків. Так. І всі вони відвідувані? Чи, ну, от, тому що на слуху більше всього там парк Шевченка, знову ж таки, парк Глоби, ну і Зелений Гай останнім часом. Ну, дивіться, звісно, всі ці парки знаходяться на тій чи іншій стадії свого, скажімо так, розвитку. Да? Тобто, фактично, ми кажемо про те, що для того, щоб доглянути будь-яку ділянку, треба досить таки суттєву суму коштів. Зараз, наразі, через карантин, через коронавірус, епідемію, міський кошторис потерпає значне там зменшення надходжень. Да. Відповідно, ми не можемо розраховувати на достатню кількість коштів. Ми це робимо поетапно, крок за кроком. Тому є ті парки, які більше концентровані, і там вже більше видно результат. А є ті парки, які ще потребують, і ми тільки там, ну, можемо підстригти, обрізати, ну, принаймні, забезпечити ту чи іншу безпеку самого парку. З точки зору не впало дерево, з точки зору, можливо, відновити там освітлення, прибрати доріжки, десь підремонтувати. Дякую за питання. Ми бачили, що зараз проводяться якісь роботи з забором у парку Шевченка. Будь ласка, прокоментуйте. Так, у нас проводяться зараз ремонти, поточні ремонти оглядового майданчику в парку Шевченка, верхнього зовнішнього паркану в парку Шевченка. Рішенням міської ради замовником є департамент благоустрою. Тобто, фактично, це ведуться саме ремонтні поточні роботи для того, щоб там перекласти там, де треба, бруківку, щоб для того, щоб відновити колонаду, для того, щоб пофарбувати, привести його там в прийнятливий вигляд. Ну, от на такому стадії. Дякую дуже. І ще раз про оці ремонтні роботи, якщо вже заторкнулися парку Шевченка, які йдуть перед самим парком, от біля музею, садиби музею Яворницького, що зараз на якій стадії? Чи не шкодить це самому музею, садибі музею, тому що багато хто говорить, що пошкодилося щось там? Ну, дивіться, насправді ця територія, вона все-таки лежить за межами там нашої юриспруденції, відповідальності, все-таки це займається департамент благоустрою. Фактично так, воно межує з нами, і ми вболіваємо за те, щоб ця територія якомога скоріше відкрилася. Ми очікуємо відкриття до дня міста, можливо, трошки раніше, 15 вересня. Фактично це роботи, да, там, які пов'язані з людським фактором, в тому числі з погодним фактором, в тому числі з підрядниками, в тому числі. Але ми очікуємо, да, скажімо так, відкриття все-таки до кінця літа. Скажіть, будь ласка, ви ставите собі якісь, це буде таке останнє крайнє запитання, чи ставите ви собі якісь дедлайни, да, по впорядкуванню парків і по, не знаю, набору співробітників фахових, чи це от така от перманентна робота, яка триває, триває і триває? Ну, дивіться, парки – це живі рослини. В
перш за все, да, скажімо так. Тому процес зупинитися не може. Да? Тобто ми з одної сторони зараз косимо траву, вона підростає. Ми там прибираємо старі сухі дерева, але процес десь може відбуватися з іншими деревами, теж там незворотні. Далі, є ті роботи, які не можна проводити, наприклад, влітку. Якщо ми кажемо про обрізування дерев, да, санітарні обрізування чи омоложення, вони робляться тільки тоді, коли припиняється сокорух. Сокорух припиняється в листопаді, коли листя опало, да, скажімо так, тоді ми можемо проводити ці роботи. Далі починається, буде сніг, буде сніжна зима, почнуться ті роботи. Тобто фактично цей процес не припиняється, і ми фактично все робимо там з коліс. Там є замовлення одні, є роботи інші, є потреби треті, є четверте задоволення. Тому насправді нема дедлайну. Тобто ми хотіли би привести це все до ладу вчора, але там розуміємо, що ми робимо це сьогодні. А завтра очікуємо, скажімо так, нові якісь кроки для покращення цієї інфраструктури. Тож дніпрянам все ж таки доведеться почекати і докласти зусиль для того, щоб долучитися до вашої команди, я маю на увазі. Дивіться, чекати не треба. Тобто насправді кожен, хто хоче долучитися, він може долучатися вже сьогодні. Це раз. Друге, як я вже зазначав, в нас є різні парки в різному стані, де можна отримати задоволення як майже від дикого довкілля. Да? Тому що коли ми кажемо про парк Дружби, наприклад, тут ми там вчора були, проїжджали, ну фактично за нього ще братися, але він фактично зараз представляє себе фактично дику природу. Да? Там, чи знову таки ми кажемо про парк Зелений Гай, який вже є там благоустроєним, де там люди можуть отримувати максимальне задоволення від там проводження часу. Є парк Шевченка, де там більш спокійно, все-таки доріжки є, де там можна отримати задоволення від там споглядання природи, там насолоджуватись тишею. Дякую вам дуже за те, що до нас завітали. Час нашого ефіру підійшов до кінця. Є, може, запитання ще будуть? Якщо немає запитань, то ми закінчуємо. Сподіваюся, дніпряни, ви почули все, що ви хотіли почути. Долучайтеся до команди пана Олександра та робіть своє довкілля і свій відпочинок кращим. Все у ваших руках, наше місто так само, це не просто якесь місто, це місце, де ми живемо, де ми народжуємо дітей і, власне кажучи, з ними відпочиваємо. Будьте щасливими, не перемикайте телеканал відкритий, скоро побачимось.